Греков Сергій Анатолійович, будь ласка. Прошу, прошу передати слово представнику студентської громади Степану Волі. Будь ласка, пане Степане. Всім доброго дня, шановні депутати, шановна громада. У нас мало часу, тому перейду одразу до діла. Всі ви знаєте, що було в 13-му і в 14-му роках. Майдан. За що ми боролися, всі ми знаємо. За чесну правову державу, де буде свобода слова, де буде чесність, де депутати не будуть дурити народ, де будуть нормальні дороги, де буде нормальна держава, нас не будуть дурити. Всі ми знаємо, за що ми боролися. За свободу, за рівність, за правоту. Що ж, всі ми бачимо, що зараз відбувається. Приведу приклад минулий рік, 2015 рік вибори. Пан Білик підкуповував студентів. Це не доведено судом, що ви брешете? Це судом не доведено. Що ви брешете? Що ви розповсюджуєте брехню? Я був там на місці. Я був там на місці, я це бачив. Ви брали участь в цих провокаціях. Ганьба! Ганьба! Це не провокація. Я був там на місці. Я був в виборчій комісії. Я те все бачив. Студенти ледь не сіли за грати із-за нього. Чому не бачила? Я був там на Майдані. А ви були? Де ви були? Геть з трибуни, провокатор! Я не провокатор. Я кажу те, що було. Я був там на Майдані. Я не Я був там на Майдані, на відміну від вас. Я боровся за чесність. Скажи, на якому Майдані? Де ти був? Я спросив, де на Майдані? Де ти був? Я був на Майдані, на відміну від вас. Я був там з народом на центральній площі. Ще раз? Значить, недобре придивилися, отож, не час. Так, тихень, будь ласка. Василь Іванович до цих пір на Майдані. Сталося по-іншому. Пана Білика мали притягнути до відповідальності. Так? Але його не притягнули. Питання, чого? Питання, як ми можемо побудувати правову державу, якщо депутатами стоять ці люди, які не дотримуються законів ще на етапі виборів. Як ми можемо побудувати чесну державу? Дайте мені відповідь, будь ласка. Кожен громадянин має відповідати за свої вчинки. Кожен громадянин має підкорювати законом України. Ми цього не бачимо. Студенти цього не бачать. Народ України цього не бачить. Отож. Прошу притягнути пана Білика до відповідальності перед народом за те, що він чинив, і всіх подібних до нього. Першого Бурбака, Ценюком, Павлюки розікрали країну. Їх першу до відповідальності. І крадуть далі. Так. На жаль, це не на закінчу. Весь народний фронт, чи він за ще? Нікого з яким не відповідальність. Ще ж, в мене мало часу, отож. Будь ласка, продовжуйте. Прошу притягнути пана Білика до відповідальності за все те, що він чинив. Такі, такі звернення є для того, щоб була дана належна правова оцінка. Да. Докази? Ласка. Я був присутнім. Які вам докази ще потрібні? Я був присутнім. Я ніякий не провокатор. Я не стану брехати. Я там був на місці, я то все бачив. Ви маєте отримати строк так само, як ті троє, які себе обрехали. Вправді наші провокації. Ганьба, наші трибуни. Тон, ганьба, так? Знову ж таки, наголошую. Всі мають дотримуватися закону. Закон рівний для всіх. Ми цього не бачимо на даний момент. Прошу притягнути всіх до відповідальності, які були. Притягнути всіх, які порушували закони України, до відповідальності, щоб була рівність. На цьому у мене... Дякую. Яриніч Михайло Федорович.